Новий водопровід у центрі міста. На вулиці Шевській замінюють каналізаційні та водопровідні мережі. Старий водогін проклали тут ще 1906 року. З того часу труби поржавіли та стали аварійними. Замінити їх вирішили перед капітальним ремонтом Шевської, яку повністю перекладуть бруківкою. Новий водогін пластиковий та має гарантію щонайменше 50 років. Аби його купити та облаштувати, витратили понад 1 мільйон гривень. Завершити усе обіцяють до 20 липня. А от роботи у центрі міста називають найскладнішими, адже ведуть їх на глибині 6 метрів. А через велику кількість підземних комунікацій майстри працюють фактично вручну. Практично роботи виконуються не тільки механізмом, а переважно більшість основно вручну. От. І немає як навіть поставити техніку, механізми, щоб щось зробити. Тому що багато мереж, кабельних ліній багато, зв'язків, телефону, газ. І не можна механічним способом неможливо це виконати. Наступний об'єкт на вулиці Городоцькій. До кінця року водопроводи ще замінять на вулиці Голубця, Кримській та Корейській.